Здравствуйте. Я Людмила Казбан. Я лікар і психолог. Я прийшла до учителя в 92-му році. Прийшла тому, що я завжди займалася здоровим способом життя. І для того, щоб зрозуміти, коли познайомилася з системою Чітельона, щоб зрозуміти, що ж це таке, я поїхала на конференцію в 92-му році і, познайомившися з послідовниками, з тими, хто виступав, я зрозуміла, що це не просто так люди займаються, а потрібно цю систему пропустити через себе, щоб зрозуміти. І почала практично з кінця жовтня, з листопада місяця 92-го року, пішла в зиму і почала з учителем. Я прийняла його одразу в серце, хоча спочатку не розуміла, чому називають його Богом. Потім, коли вже через деякий час, в мене прийшло розуміння, що без цього я жити не зможу. А потім поступово почало приходити розуміння, що учитель – це Бог землі, який прийшов дійсно для людей, для того, щоб допомогти їм осягнути, що той шлях, який вони пройшли зараз до того часу, до цього часу, вони повинні його поміняти, свій потік сознання свого, своєї свідомості. Вони повинні поміняти так, щоб зрозуміти, що жити, для того, щоб жити і зберегти життя на землі, здоров'я, треба тільки йти з учителем. Разом за руку, разом в ногу з своїми друзями, послідовниками, ділитися, займатися. І тому, коли я працюю зараз із хворими, я намагаюся їм це донести до їхньої свідомості, що починайте працювати з собою, починайте розуміти, що найкращі, наші найкращі друзі, як говорив учитель, і груди багатства природи, які нас чекають, це найкращі друзі, це повітря, вода і земля, які нам допомагають осягнути багато чого в природі, здобути сили, відчути себе і відчути своє «я». Тому я б хотіла сказати, що у вчителя є такі слова: коли лікарі візьмуться за мою справу, то на арені з'явиться безсмертя. Можливо, так воно й буде. Я бажаю цього усім багатьом лікарям і тим, які з нами займаються. Особливо мені імпонує те, що зараз займається наша Надя Левченко. І я б хотіла, щоб вона також поділилася своїм досвідом. Бажаю всім щастя, здоров'я.